Російські окупанти вбили українського воїна. Це сталося зранку поблизу Павлополя на Донеччині, повідомили у штабі Об'єднаних сил. Там ворог відкривав вогонь зі стрілецької зброї. Полеглий боєць став першою втратою українського війська цього місяця. Також минулої доби окупанти двічі застосували заборонені міномети, а поблизу Новолуганського 8 разів обстріляли позиції українського війська. Неподалік Світлодарська та Водяного, що на Приазов'ї, російські найманці задіяли гранатомети різних систем і стрілецьку зброю. Біля Авдіївки окупанти вели вогонь з мінометів калібру 82 мм. На обстріли противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи зброю заборонених калібрів, чим змусили його припинити вогневу активність. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Прокуратура Криму почала кримінальну справу за фактом масових затримань кримських татар біля окупаційного суду у Сімферополі. Напередодні окупанти схопили 19 людей, які прийшли у якості слухачів до окупаційного кримського гарнізонного суду. Минулої п'ятниці було затримано 30 кримських татар, які прийшли туди ж на підтримку співвітчизників, яких засудили від 12 до 17 років колонії. У прокуратурі автономії розглядають це як незаконне позбавлення волі кримсько-татарських активістів. За останні 2 місяці це вже 5-й випадок безпідставних масових затримань кримських татар в окупованому Криму. Спочатку силовики забороняли відвідувати судові засідання у так званих справах Хізбут-Тахрір, а тепер навіть наближатися до стін суду. До того ж, постійний тиск здійснюється і на адвокатів, які представляють інтереси осіб у вказаних справах. Кожен факт незаконних затримань перебуває у полі зору органів правопорядку автономії та фіксується з метою подальшого розслідування та притягнення винних осіб до відповідальності. Окупанти прагнуть позбавити кримських татар права говорити на захист тих, кого репресують. На думку голови Меджлісу Рефата Чубарова, цими масовими затриманнями окупанти прагнуть зламати спротив кримсько-татарського народу, як це вже було у різних регіонах Росії. Окупанти намагаються максимально розчавити корінний кримсько-татарський народ, етнічних українців в тимчасово окупованому Криму, аби ніхто би не осмілився сказати хоча б слово на захист тих, кого репресують, щоб ніхто взагалі не виходив в підтримку когось. У кримських татар є 2 якості, про які знають всі, бо вони проявляються завжди. Це гідність. В найскладних умовах вони не схиляють голову, як би до них не застосовувалися тортури, катування. І друге – це підтримка один одного. У кримських татар соромно не виходити на підтримку іншого. Оці 2 якості російські окупанти, тих якостей вони намагаються кримських татар позбавити. Цього тижня Верховна Рада розгляне законопроєкти щодо захисту політв'язнів. Про це повідомив народний депутат з фракції «Голос» Рустем Умєров. Проєкт був поданий президентом у вересні та передбачає створення комісії, якій надається право визначати, кого вважати політв'язнем. Документ створює законодавчі механізми для соціального та правового захисту людей, щодо яких встановлено факт позбавлення волі внаслідок російської агресії, а також їхніх родин. За офіційними даними, Росія незаконно утримує в окупованому Криму, на Донбасі та у своїх в'язницях близько 450 бранців. Що вже скоро під купол Верховної Ради потрапить законопроект 6104 та поєднані з ним законопроекти щодо правового і соціального захисту наших політв'язнів. Ми будемо все робити для того, щоб ці закони якомога швидше були прийняті і в нас нарешті була створена необхідна правова база для роботи в цьому контексті. Депутати розглянуть і законопроєкт про полегшення процедури змін чи отримання документу для переселенців не за місцем реєстрації, а за місцем звернення. Також на порядку денному проєкт закону про спрощення отримання довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи та спрощення механізму забезпечення житлом. Крім того, народні обранці мають розглянути законопроєкт про ратифікацію рамкової військової угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Турецької Республіки, а також законодавчу
законодавчу ініціативу про спрощення набуття громадянства для іноземців, що воювали за незалежність України. Росія перетворила окуповані території Криму та Сходу України на екологічні бомби. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у виступі на конференції ООН з питань зміни клімату у шотландському Глазго. Екологічні проблеми, що виникли з провини Росії на окупованих українських землях, є наслідком невиконання безпекових гарантій Будапештського меморандуму, вважає глава держави. Він також закликав до глобального потепління між країнами світу, де щороку тане довіра. На думку Зеленського, провина за це лежить на країнах, які не дотримуються міжнародних угод. Ви знаєте, у 1994 році Україна отримала гарантії безпеки, які, на жаль, не були виконані, а планета отримала дві екобомби у центрі Європи. Окуповані Крим і частина нашого українського Донбасу. Півострів Крим з унікальною флорою і фауною став військово-морською базою Російської Федерації. А на частині Донбасу затоплення шахт, деградація ґрунту, брак питної води. І все це зараз. Це спільна загроза для усього світу. За 5 років кількість вступників з окупованих територій збільшилася вдвічі. Про це повідомили у Міністерстві освіти та науки України. Очільник відомства Сергій Шкарлет заявив, що це результат роботи освітніх центрів Крим-Україна та Донбас-Україна. За даними міністерства, якщо у 2016 році вступників було 1008, то цьогоріч їх кількість зросла до 2083. Найпопулярнішими вишами серед абітурієнтів з Криму є Таврійський національний університет, Херсонський державний аграрно-економічний, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського та Національний медичний університет імені Богомольця. А найпривабливішими спеціальностями серед кримчан цьогоріч виявилися комп'ютерні науки, менеджмент, інженерія програмного забезпечення, право та медицина. Це м'яка дипломатія, це ми не втрачаємо своїх позицій на тих територіях, ми дійсно підсилюємо позицію України як суверенної самостійної держави в світі, і в тому числі на тимчасово окупованих територіях. В цьому контексті співпраця і громадських організацій, і центральних органів виконавчої влади, і всіх зацікавлених осіб виявляється дуже успішною. Напівпорожня підземка та поліцейські перевірки. Так минув перший день локдауну у Києві. З понеділка, щоб користуватися громадським транспортом, треба мати негативний ПЛР-тест чи тест на антиген, що діє 72 години. Або ж сертифікат про вакцинацію однією чи 2 дозами. Також можна їздити з довідкою про одужання від ковіду. За дотриманням правил слідкують спеціальні групи правоохоронців, вибірково перевіряючи необхідні документи. Я еду с метро Левобережная, у меня не проверяли, но насколько я знаю, что проверка может быть рандомна и любого человека могут в любой момент проверить. Це не перевіряють на вході, а поліція. Поліція не підходила, нічого не де. Забороняється робота кафе та ресторанів, торговельно-розважальних центрів, непродовольчих ринків та крамниць, проведення масових заходів тощо. Втім, обмеження не діють, якщо 100% працівників та відвідувачів вакциновані. Сертифікати перевіряють на вході до крамниці. Ми перевіряємо, ми не допускаємо. На порозі я запитую один сьогодні, не знаю, де він проскочив в транспорті, але в нього нічого не було. Вона каже, вибачте, і вийшла. У кафе та ресторанах контроль суворіший. Замовлення не приймають, поки не впевняться, що клієнт вакцинований, має негативний тест чи вже перехворів ковідом. Ми всі вакциновані і я запитую, якщо прибуваю замовлення, звичайно, вакцину. І зараз в мене було замовлень 4-5 і всі показували, всі нормально, відносяться до цього, все хорошо. Я маю сертифікат про вакцинацію. На вході охоронець мене не перевіряв, я так розумію, тому що тут є деякі заклади, які мають вільний доступ. А вже коли я замовляв страви, мене запиталося, я продемонстрував на телефоні наявність сертифікату про вакцинацію. Все гаразд. Працівники ресторанів кажуть, що більшість відвідувачів з розумінням ставиться до правил. Втім, є й такі, що здіймають галас, мовляв, їх права порушено. Можна заборонено. Тільки
Скажите, пожалуйста, почему меня не пускают? Згідно постанови МОЗ, ви мали Можете показать постанову? Будь ласка, прочитайте. Нет, с печатью можете подсказать? Обмеження червоної зони спонукали людей штурмувати центри вакцинації. Таких у столиці більше 200. Туди можна потрапити за електронним записом у застосунку Хелсі або ж у живій черзі. Дехто стоїть по кілька годин. Був запис на 11 годину, я простояла 2 години і о першій сюди зайшла. Потім трошки посиділи і вакцинувалися. Ну там дуже великий натовп біля входу. Там Коронавак, Pfizer, AstraZeneca. Я AstraZeneca вакцинувалась. Получилось так, что сначала тех, кто второй раз приглашали. Потом приглашали тех, кто не по записи. Потом по записи. И все Pfizer. А я так получилось так, что я прямо попал в струю и долго, в принципе, и не ждал. На сьогоднішній день приблизно у 2 рази збільшився поток пацієнтів, які бажають вакцинуватися. Робочий день, звичайно, збільшений, але вакцинуємо. Звісно, ми людей заспокоюємо, пояснюємо, що вакцинуватися – це безпечно і потрібно, щоб не боялися приходити повторно вакцинуватися. У застосунку «Дія» також з'явився дитячий ковід-сертифікат. Його можуть згенерувати батьки дітей старших 12 років, які отримали першу дозу вакцини чи пройшли повний курс щеплення. Додайте в застосунок свідоцтво про народження дитини. Потрібно ввести серію та номер свідоцтва про народження. У меню послуги виберіть ковід-сертифікати та зробіть запит. Готово! Сертифікати дитини з'являться в застосунку разом із вашими. Крім того, діти з 14 років можуть самостійно згенерувати ковід-сертифікат, авторизувавшись в застосунку «Дія» за допомогою ID-картки чи біометричного закордонного паспорта. Наразі цілком вакцинованих українців більше 7,5 мільйонів. Це більше 17% населення. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль запевняє, що гірше позаду та очікує стабілізації ситуації. Минулий цей тиждень ми бачимо всі антирекорди. Ми переконані, що цей наступний тиждень буде стабілізація ситуації, тому що запроваджено 15 червоних зон в 15 областях. Вони дають свій результат. Звичайно, збільшується і рівень вакцинації, але також працюють і карантинні обмеження, які і минулого року, і цього року вже продемонстрували свою ефективність, тому ми абсолютно переконливо очікуємо стабілізації. Утім, поки показники захворюваності залишаються одними з найвищих у Європі. Минулої доби на материковій частині України зафіксовано майже 19,5 тисяч нових пацієнтів. Одужали більше 12,5 тисяч, а 700 людей не змогли подолати хворобу та пішли з життя. А в окупованому Криму темпи поширення ковіду не знижуються. Навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади там виявлено ще 1081 новий випадок захворювання, а ще 34 людини пішли з життя. Натомість окупаційна влада Севастополя відзвітувала про зниження захворюваності. Там похабцям розпорядилися зняти ковідні блокпости на в'їзді до міста усього через 3 дні після їх встановлення. Блокпости на в'їзді до Севастополя спочатку встановили на час так званих неробочих днів з 30 жовтня до 7 листопада. На пунктах камуфльовані силовики перевіряли в людей QR-коди про перенесену хворобу, вакцинацію чи ПЛР-тест. Були й такі, хто скаржився на перевірки президенту держави-окупанта Владимиру Путіну. Мы возмущены тем, что в стране, победившей фашизм, нам, внукам и правнукам победителей, пытаются навязать откровенно фашистскими способами некие документы, аналогичные Аусвайс. Мы возмущены деятельностью губернаторов, которые на местах устанавливают фашистские ограничительные меры. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.